Відомий письменник, сатирик, почесний одесит та президент Всесвітнього клубу одеситів Михайло Жванецький іде зі сцени. За словами друзів письменника, маестро знайшов у собі мужність вчасно піти і не затягувати. Він не хоче показувати, що втрачає колишню працездатність. Близькі кажуть, що таке рішення Жванецький прийняв вже давно. Проте кидати письменницьку роботу відомий одесит не збирається. Нагадаю, що Михайлу Жванецькому вже 86 років. Кар'єру сатирика він почав ще у 60-х роках. У 1999-му став народним артистом України.